радісний, хай світиться радість у кожнім вікні. Неначе у фресках замріяне місто, оновлену долю дарує мені. Тернопіль святковий озріблює крила, і місяць голубить тремтливу росу, і пісня над містом летить, серцю мила, і в вихорі танців дарує Тернопіль красу. Доброго дня, дорогі тернополяни та гості нашого міста. Тільки що позивні сповістили нам, що наступив другий день другого всеукраїнського хореографічного фестивалю конкурсу для дітей та молоді «Галицькі фрески». Для присутніх в залі повідомляємо, що другий всеукраїнський хореографічний фестиваль конкурс «Галицькі фрески» проводиться за двома номінаціями – «Народний сюжетний танець» та «Сучасний сюжетний танець». Колективи були представлені у трьох категоріях. Перша категорія – від 7 до 11 років. Друга категорія – від 12 до 15 років, включно. Третя категорія – від 16 до 25 років, включно. Журі фестивалю конкурсу оцінювало виступи за такими критеріями. Танцювальна майстерність, наявність хореографічної школи. Сценічна майстерність. Музичний супровід. Постановка танцю. Розкриття теми. Сценічні костюми, оригінальність, відповідальність темі. Технічність виконання. Засновники фестивалю конкурсу. Тернопільська міська рада. Управління культури та туризму. Палац культури «Березіль» імені Леся Курбаса спільно з управлінням у справах сім'ї, молоді та спорту Тернопільської міської ради за підтримки управління транспорту і зв'язку, управління освіти та центру дитячої творчості. А зараз дозвольте представити вам суддівську колегію фестивалю «Галицькі фрески». Завідувач кафедрою хореографії Рівненського державного гуманітарного університету, заслужений діяч мистецтв України, кандидат педагогічних наук, професор Володимир Михайлович Годовський, місто Рівне. Старший науковий співробітник з хореографії Українського центру культурних досліджень Міністерства культури та туризму України. Член танцювальних хореографів, відмінник освіти України, Любов Іванівна Камінна, місто Київ. Завідувач кафедрою хореографії Волинського національного університету імені Лесі Українки, доцент, заслужений артист України Віктор Іванович Дужин-Николайчук, місто Луцьк. Завідувач відділом хореографії Требовлянського вищого училища культури, заслужений працівник культури України, відмінник освіти України Ігор Олексійович Ніколишин, місто Теребовля. Директор міжнародного конкурсу фестивалю молодих талантів «Кримська хвиля» Станіслава Адамівна Котелянська. На наш фестиваль з'їхалося 25 колективів із 12 областей України. Всього 600 молодих талановитих танцюристів. І ми із задоволенням представляємо танцювальні колективи нашим тернопільським глядачам. Народний ансамбль танцю України «Барвінок», спеціалізованої школи номер 9, місто Луганськ, керівник Володимир Демчик. Ансамбль сучасного танцю «Усмішка» та «Аплом» з села Білокриниця Рівненської області. Керівник Анна Коваленко. Thank you.
Казковий ансамбль сучасного танцю «Дервейс» Центру творчості дітей та юнацтва Святошинського району міста Києва. Керівник Олена Рахуба. Ансамбль танцю «Перлинка» обласної експериментальної школи мистецтв міста Тернополя. Керівник Світлана
школи мистецтв, керівник Лілія Горхунова. Дитячий театр танцю «Джерельце» міста Жовтова та Тернопільської області. Керівник Марина Євсюкова. У цій же номінації
номінації, але у віковій категорії від 12 до 15 років дипломами та цінними подарунками нагороджується зразковий ансамбль народного танцю «Калина» Центру національного виховання учнівської молоді місто Хмельницький. Таким же ж дипломом нагороджується ансамбль танцю «Галицькі візерунки» Заводської школи мистецтв міста Чортків. Номінація «Сучасний танець» – це ми по 11 років. Зразковий ансамбль сучасного танцю «Едельвейс» – центр творчості дітей та юнацтва Святошинського району місто Київ. Дитяча зразкова студія класичного танцю «Перлинка» обласної експериментальної школи мистецтв місто Тернопіль. Тож дипломанти фестивалю у номінації «Народні сюжетні танці» у віковій категорії від 7 до 11 років нагороджується народний ансамбль «Галичанки» будинку школяра Шевченківського району місто Львів. Між дипломом нагороджується зразковий театр танцю «Фантазія» дитячої школи мистецтв міста Волочиськ. Солістка Абкаїрова Ельмас, місто Сімферополь. У цій же номінації у віковій категорії 12-15 років зразковий ансамбль танцю «Галичанка» обласної експериментальної школи мистецтв місто Тернопіль. У номінації «Сучасний танець» нагороджується дитяча студія народного хореографічного ансамблю «Перлина» міста Запоріжжя. У цій номінації категорія 16-25 років ансамбль самодіяльного сучасного танцю «Аплом» будинку культури село Біла Криниця. А зараз переможці. Третя премія.
номінації «Народні сюжетні танці». У віковій категорії від 7 до 11 років нагороджується. Ансамбль самодіяльного сучасного танцю «Усмішка» будинку культури село Біла Криниця. Отож, я нагадую, третьою премією, дипломами третьої премії нагороджується кримсько-татарський зразковий хореографічний ансамбль «Гульдесте» Республіканського центру дитячої та юнацької творчості місто Сімферополь. Таким же ж дипломом та цінними подарунками нагороджується солістка Тахтарова Абібе, місто Сімферополь. Сучасний танець у віковій категорії від 7 до 11 років нагороджується зразковий колектив сучасної хореографії «Сузір'я» дитячої школи мистецтв міста Волочиськ. Прошу уваги, зараз друга премія у номінації «Народні сюжетні танці» у віковій категорії від 7 до 11 років нагороджується Народний ансамбль танцю України «Барвінок» спеціалізованої школи номер 9, місто Луганськ. У цій же ж номінації нагороджується зразковий художній колектив України ансамбль танцю «Веснянка» загальноосвітньої середньої школи номер 24 міста Хмельницький. Категорія
від 12 до 15 років, зразковий ансамбль танцю «Радість», Палацу дітей та юнацтва місто Вінниця. Номінації у віковій категорії від 16 до 25 років нагороджується кримсько-татарський зразковий хореографічний ансамбль «Гурт Есте» Республіканського центру дитячої та юнацької творчості місто Сімферополь. У номінації «Народні сюжетні танці» у віковій категорії від 16 до 25 років також нагороджується солістка Бешкадем Севілія місто Сімферополь. Оці ж номінації у віковій категорії від 12 до 15 років нагороджується зразковий ансамбль акробатичного рок-н-ролу «Гранд Віват» Палацу дитячої та юнацької творчості «Місто Харків». Перша премія у номінації «Сучасний танець» у віковій категорії від 7 до 11 років нагороджується зразковий хореографічний ансамбль «Радість» Центру дитячої юнацької творчості місто Херсон.
16 до 25 років нагороджується зразковий ансамбль акробатичного академії Yeah.